Також розпочинаємо наш інформаційний випуск. Станом на 6-ту годину ранку на Тернопільщині без електропостачання 14 населених пунктів. Зокрема, у Бучицькому районі 7 населених пунктів, у Збаразькому 4, у Гусятинському районі 2, у Борщівському 1. Це пов'язано із несприятливими погодними умовами, а саме через пориви вітру. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. А планові відключення сьогодні мають бути майже у 40 населених пунктах. Отож, за інформацією Наталі Лисак, прес-секретаря «Тернопільобленерго», електропостачання не буде у таких населених пунктах. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Ягільниця і Долина Чортківського району. З 9 до 16 години у селі Сура Шумського району, у Вороб'ївці та Полупанівці Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у Хоросткові і Карашенцях Гусятинського району, у Зарубинцях, Стриївці і Старому Вишнівці Збаразького району, в Оришківцях Лановецького району, у селах Доброводи, Вістря, Криниця Монастириського району, у Юстинівці, Завалові та Кам'яній горі Підгаєцького району, в Острівці, Буданові, Старій Брикулі, Варваринцях, Гайворонці, Теребовлянського району, у Ридодубах, Білому Потоці, Ромашівці, Косові, Чортківського району. З 9.30 до 16 години у Дичкові і Плотичі Тернопільського району. З 9 до 16.30 у селі Горішня Вигнанка Чортківського району. З 10 до 16 години у Кременці, Почаєві, Колосові Кременецького району. З 10 до 17 години у селах Присівці, Піщани, на хуторі Озерна Зборівського району. У Великій Плавучі Козівського району. З 11 до 15 години у селі Олеша Монастириського району. Сьогодні о 10-й годині у Ланівцях у будинку культури відкриють одноденну виставку картин художника із Ланівців Олега Дроботського «Донецький аеропорт». Експозицію організовують представники Лановецької міської ради до 4-ї річниці виводу військ з Донецького аеропорту. До виставки увійдуть 25 робіт художника Олега Дроботського. Про це розповів міський голова Ланівців Роман Казновецький. Картини є в різних розмірах, є і форматом 2,80 на 1,60 м, тобто це великі полотна, і вони, в принципі, передають життя хлопців, які були в Донецькому аеропорті. В будинку культури, навіть музей імені Марчука. В цьому приміщенні, яке добре розвалене, ми якраз хочемо передати атмосферу Донецького аеропорту. Виставка триватиме до 16-ї години. Після її закриття картини повезуть експонувати до Києва у виставковий центр, каже Роман Казновецький. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.